Дякую за вашу участь в нашому заході. Сьогодні ми підсумовуємо головні результати спостереження за ходом виборчої кампанії, спостереження за днем голосування і за вечором і ночі підрахунку голосів, які проводив Комітет виборців України. До нас доєднається ще наш колега із Донецької області, голова відділення, який ознайомить, власне, із веденням виборчої кампанії на Донбасі, насамперед у так званих прифронтових округах, частину з яких контролює офіційний Київ і частину з яких контролюють російські сепаратисти. Моя колега Наталя Линник детальніше зупиниться на аналізі нашого звіту, на головних тенденціях і головних фактах порушень, які були зафіксовані представниками нашої організації. На початку я хотів би наголосити, що впродовж вчорашнього вечора і сьогоднішнього ранку триває низка спекуляцій навколо теми підведення підсумків виборів, навколо теми легітимності і законності виборчого процесу. Подібні спекуляції тривають завжди під час виборів. Як правило, спекулюють політики або політичні сили, які програли виборчу кампанію. На превеликий жаль, зараз ми бачимо спекуляції, коли перекручують окремі дані моніторингових структур, перекручують окремі факти і виборчу кампанію сприймають виключно в емоційній складовій. І часто політичні сили окремі і окремі політики озвучують тези, які лягають в контексті інформаційної політики сусідньої держави. Тому ми хотіли б повідомити вам основні висновки за результатами нашого спостереження. Я хочу наголосити, що Комітет виборців України проводить вже понад 20 років системну роботу на виборах. В нас існує певна методика, яким чином ми працюємо. В нас існує значна кількість спостерігачів. На парламентських виборах в день виборів і підрахунку голосів працювало понад 4 тисячі представників Комітету виборців України. Вони працювали в усіх регіонах України, за винятком зони АТО і Природної автономної республіки Крим. Переважна більшість наших представників – це люди, котрі працювали вже під час багатьох виборчих кампаній, тобто мають значний досвід і користуються певною методикою для оцінки виборчого процесу. Природно, що, як і під час кожних виборів, наші представники реєстрували велику кількість порушень виборчого законодавства. Зараз ми можемо говорити про задокументовану кількість в районі 850 порушень. Але я хочу звернути вашу увагу на ключовий момент, що понад 85% порушень, які фіксували представники Комітету виборців України, це насамперед технічні питання і питання, пов'язані із процедурою виборчого процесу і підрахунку голосів. Тобто йдеться про так звані технічні, непринципові і незначні порушення. До прикладу, невірно розміщені інформаційні матеріали на виборчих дільницях, з якими не мають можливості ознайомити виборці. Невчасне відкриття дільниці. Це є порушення законодавства? Звичайно, є норма закону, вона була порушена. Це вплинуло на результат голосування? Ні, не вплинуло. Були окремі факти агітації на виборчих дільницях. Були окремі факти агітації в день виборів, але знову ж таки я хочу наголосити, що вони носили несистемний характер, це були поодинокі факти. І також, я думаю, що ці вибори вперше за останні 10 років, коли переважну більшість порушень вдалося вирішити безпосередньо у день виборів. На цих виборах наша організація провела таку досить специфічну діяльність. Вперше у виборчій історії України ми максимально синхронізували свою роботу із Міністерством внутрішніх справ. Ті факти порушень, які були відомі нам, вони автоматично були відомі правоохоронним органам. І ми маємо низку позитивних фактів, коли вдалося зупиняти і так звані каруселі, коли вдавалося зупиняти і незаконну агітацію. Класичний приклад, який можна навести, це місто Миколаїв, округ номер 128, коли представники Комітету виборців України помітили вже готовий заповнений протокол. Відразу було повідомлено Міністерству внутрішніх справ, і завдяки спільним зусиллям ці факти було зупинено. Напередодні виборів ми фіксували низку проблемних округів. Більше того, ми
презентували вам карту найбільш проблемних округів, рейтинги найбільш проблемних округів. Варто зауважити, що наші головні побоювання не справдились. І в багатьох округах, які ми вважали проблемними, вдалося вийти на досить якісну і законодавчо чисту виборчу кампанію. Класичний приклад – 220-й округ, сумновідомий округ у місті Києві, де ми фіксували і факти підкупу, де ми фіксували і факти агітації окремими кандидатами безпосередньо в день голосування, факт присутності окремих кандидатів на виборчих дільницях. Зокрема, вони перевіряли документи у журналістів, спостерігачів, тобто проводили протизаконну діяльність. Але, знову ж таки, це був особливий округ. Ми забезпечили спостереження на всіх, без винятку, виборчих дільницях. Ми забезпечили роботу мобільних груп, які реагували на кожен приклад, кожен факт. На запрошення Комітету виборців України приїхала Ханна Северінсен, яка проводила спостереження у місті Києві і насамперед на двох проблемних округах у Києві. Це виборчий округ номер 220 та виборчий округ номер 217. Завдяки цьому ми можемо говорити про те, що вибори на проблемних округах 217 і 220 у Києві відбулися без порушень, які могли б вплинути на результати голосування. Загалом, якщо підсумовувати результати виборів в Україні, ми маємо всі підстави говорити про те, що вибори в Україні відбулись відповідно до чинного законодавства, вибори в Україні відбулися відповідно демократичним нормам і принципам, і на сьогодні немає жодних підстав для тих чи інших спекуляцій навколо теми законності та легітимності виборів. Так, була велика кількість порушень. Але, знову ж таки, хочу наголосити, що понад 85% порушень – це порушення технічного характеру. Загалом, порушення виборчого законодавства не вплинули на хід голосування і підведення підсумків виборів загалом по Україні. Однак, разом із тим, Комітет виборців України відзначає, що понад 90% проблем, які мали місце на цих виборах, це проблеми мажоритарної складової виборчої кампанії. І наша організація буде наполягати і лобіювати питання глибинної системної виборчої реформи і зміни виборчої системи на пропорційну і з відкритими або закритими списками. Є окремі проблемні округи, на яких Комітет виборців України не може визнати результати виборів. Насамперед, мова йдеться про так званий виборчий округ імені Олеся Довгого. Я думаю, що це буде нормальна практика, коли найбільш проблемні округи ми будемо називати іменами тих людей, які найбільше зловживають на виборах. Йдеться, ви всі знаєте приклади тиску на кількох кандидатів в депутати, на обстріл автомобілів і так далі. Ми не хочемо акцентувати увагу на цьому факті, тому що тут йдеться про звичайну протиправну діяльність, про звичайний напад, бандитизм і так далі. Однак Комітет виборців України у цьому окрузі відзначав низку порушень виборчого законодавства безпосередньо під час виборчої кампанії і безпосередньо в день голосування. Мали місце укладання соціальних угод і засвідчення наших спостерігачів за ці соціальні угоди, виборці отримували винагороду. Мали місце факти підкупу, мали місце факти тиску на членів комісії, мали місце факти тиску на спостерігачів. Ці факти були масштабними. На думку нашої організації, вони вплинули на результат голосування. І Комітет виборців України звертається до Центральної виборчої комісії вивчити ці факти і прийняти рішення про неможливість підведення результатів у цьому окрузі. Серед найбільш проблемних округів ми також відзначаємо кілька округів у Донецькій області, зокрема, проблемний округ номер 45, де балотувався і отримав перемогу пан Звягільський. Специфіка цього округу в тому, що вибори відбулись лише на 4 виборчих дільницях. На цих дільницях відбувалося псевдозамінування. За даними довірених осіб, за даними спостерігачів від кандидатів
мали факти порушень, але Комітет виборців України не береться давати оцінку цьому виборчому округу, тому що ми прийняли принципове для себе рішення у найбільш ризикованих населених пунктах, де існує загроза обстрілу, не виставляти своїх спостерігачів на виборчі дільниці. Тому Комітет виборців України на цьому округу спостереження не проводив, і поки що, за наявною інформацією, в нас немає підстав говорити про законність чи незаконність виборчого процесу. Поки що ми говоримо лише про один проблемний округ. Але процес підрахунку голосів триває, і, можливо, з'явиться додаткова інформація, хоч у нас є сподівання про те, що підрахунок голосів остаточний відбудеться в тій позитивній тенденції, яка мала місце вчора і сьогодні. Ну, я думаю, що однією із найбільших підстав для оптимізму, якщо говорити про день виборів, найбільшою особливістю кампанії є те, що вперше за багато часу вчора не загинув жоден військовий, не був поранений жоден український громадянин. Я передаю слово своїм колегам, які розкажуть безпосередньо про день голосування, і далі Сергій зупиниться на проблемах у Донецькій області. Дякую. Як вже наголосив Олексій, голосування в день виборів і загалом підрахунок голосів було проведено у відповідності до міжнародних норм та стандартів. І за останніх президентських виборів, зокрема, багатьма партіями та кандидатами був порушений день тиші, і, власне, в день голосування була також здійснена пряма або опосередкована агітація. Зокрема, в багатьох районах поширеною практикою стало розміщення політичної реклами наступних політичних сил – партії «Батьківщина», блоку Петра Порошенка, радикальної партії Ляшка та Народного фронту. Загалом виборці мали можливість бути поінформованими в день виборів і, відповідно, здійснити свій вибір. Але хочемо сказати, що на деяких мажоритарних округах, ну, ми бачимо цю проблему в мажоритарній саме складовій, були відсутні інформаційні плакати щодо деяких окремих кандидатів, відповідно, що грало на руку певним лідерам перегонів і зіграло свою не останню роль у виборі виборців, які вони здійснили. Також з найбільш типових проблем в організації голосування – це часті зміни складу дільничного та окружних комісій, які вносились в останній день, а також ввечері перед підрахунком голосів, зокрема в Луганській області. І також це спричинило непорозуміння, конфліктні ситуації на цих, власне, окружних і дільничних виборчих комісіях. Також ми фіксували каруселі, ми фіксували випадки масового доставлення виборців на виборчі дільниці, а також втручання в роботу окружних і дільничних виборчих комісій представників спортивної зовнішності. Були такі також порушення в плані невірне виставлення штампу «Вибув» в виборчих бюлетенях та перешкоджання діяльності офіційних спостерігачів, як вже наголосив Олексій, голову Чернігівського осередку комітету виборців було брутально побито під окружною виборчою комісією 206-го округу. Власне, сьогодні в 14:00 в Чернігові відбудеться вже суд, перше судове засідання з цього питання. Водночас кількість порушених вимог виборчого законодавства при організації виборів 26 жовтня значно зменшилась в порівнянні з 2012 роком. І значна кількість порушень була пов'язана з тим, що вибори проводяться, як ми вже наголошували, на основі змішаної пропорційно-мажоритарної системи. І саме мажоритарну складову треба прибирати з українських виборів, і 90% порушень і виборчого законодавства при цьому ми уникнемо. Також, як вже наголошував Олексій, були зафіксовані випадки підкупу виборців і спроби несанкціонованого втручання в роботу інформаційної системи виборів в одному з округів міста Києва. Як ви знаєте, це 217-й округ. Зараз там відкрита кримінальна справа, іде розслідування. Ми вітаємо оперативне реагування представниками органів внутрішніх справ, власне, на виборчі порушення.
З урахуванням загальної ситуації в Донецькій і Луганській областях, ми стверджуємо, що голосування виборців на Донбасі було виконано належним чином і забезпечено, хоча було і не без проблем, про що наголосить наш колега з Донецької області, власне. Щодо підрахунку голосів, були і транспортування документації, суттєвих порушень не було зафіксовано. Основними проблемами на цьому етапі стали неправильне складання протоколів, заповнення пустих протоколів, яке вже наголошувало Олексій, що, власне, зумовило про потребу виготовлені уточнених протоколів та традиційні черги на окружні виборчі комісії при прийомі бюлетенів. Ми наголошуємо, звичайно, що частина уточнених протоколів могла спричинити певні фальсифікації на етапі їх уточнення, тому що на цьому етапі були відсутні спостерігачі від громадськості і партії. Дякую, передаю своєму слово своєму колезі Сергію. Одну секунду, я хотів звернути вашу увагу на одному пункті, про який говорила Наталя, це розміщення агітації у переддень, у день тиші і у день голосування. На нашу думку, найбільшою проблемою із агітацією у день тиші, в день голосування – це розміщення рекламних матеріалів політичних партій, зокрема, на зовнішніх носіях, на так званих білбордах. Тобто всі ви бачили рекламу політичних партій «Блоку Порошенка», «Народного фронту», «Партії Батьківщина» та «Радикальної партії Ляшка». Це не була пряма реклама, тобто там не було згадування про назви цих політичних сил, але там була символіка цих політичних сил. В день тиші працювали наші юристи, які детально вивчали цей факт і прийшли до того висновку, що ми можемо кваліфікувати подібну рекламу, можемо кваліфікувати як розміщення логотипів політичних партій, і саме подібні інформаційні матеріали потрапляють під визначення логотипу. Тобто ми можемо говорити, що 4 політичних сили порушили законодавство в день тиші і в день голосування, але чинне законодавство передбачає за таке порушення лише адміністративну відповідальність, тобто невеликий штраф. Але є підстави говорити також і про те, що 4 політичних сили просто банально маніпулювали виборцями. Ми хочемо привернути увагу саме до цього факту, тому що йдеться не лише про 2014 рік, це вже стає типовою практикою виборчої кампанії, і тому ми хочемо донести цю тезу про те, що це і порушення законодавства, і звичайне маніпулювання, що не робить честі політичним силам. І ми наголошуємо на тому, що від подібної практики потрібно відмовлятись під час наступних виборчих кампаній. І ми будемо наполягати, щоб на виборах до місцевої влади максимально виписати в законі про рекламу і в законі про вибори і посилену відповідальність, і деталізовано виписати з тим, що подібних фактів не мало місця. Також хочу наголосити, що ви знайдете, власне, на сайті «Вибори в Україні» і на сайті Комітету виборців України карту порушень. І, як ви бачите, менше порушень в Луганській області, але багато порушень серйозних в Донецькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Одеській області. На Заході тільки ми фіксували багато порушень, власне, серйозних у Рівненській області, з чим ви детально зможете ознайомитися в рамках звіту, розміщеного на сайті. Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Ми вчора багатьох в рамках нашого віртуального прес-центру інформували громадськість і засоби масової інформації про те, як відбувається перебіг виборчої кампанії на виборчих дільницях в Донецькій області. Говорили про те, що протягом дня так ми фіксували велику кількість порушень, але вона не мала такого системного характеру. Але більша кількість і частина проблем в нас з'явилась перед закриттям виборчих дільниць. Тут наші спостерігачі почали фіксувати в багатьох округах і вкидання виборчих бюлетенів, і залучення військових, там, замінування виборчих дільниць, які, на наш погляд, впливало на виборчий процес і потім на безпосередню процедуру підрахунку голосів. Ну, в першу чергу хочу сказати, що так до кінця дня у нас в певній кількості округів так і тривали маніпуляції з заміною членів дільничних виборчих комісій. От за інформацією наших спостерігачів, у виборчому окрузі номер 52, це місто Дзержинськ, кілька комісій змінили голів, ОВК змінили голів комісії перед
перед самим завершенням голосування. Це три виборчі комісії, тобто за 15 хвилин до закриття виборчих дільниць, до 8 години вечора, були замінені голови дільничних виборчих комісій. От у мене питання, навіщо це було зроблено, якщо вже пройшов день голосування, і виборча комісія справилась своїм завданням організації дня голосування, тобто замінювати перед закриттям виборчих дільниць голів. Також, якщо знову-таки до цього 52-го виборчого округу, голова та секретар окружної виборчої комісії перед початком безперервного засідання почали відчувати недомагання. І комісія прийняла рішення обрати замість голови і секретаря головуючого та секретаря засідання. Тобто вони, по суті, на наш погляд, в маніпулятивний спосіб відмовились від ведення безперервного засідання. В 45-й виборчій комісії, Олексій про це говорив, що там відкрилось всього 4 виборчі дільниці. Це, напевно, найменша кількість виборчих дільниць, яка відкрилась у нас взагалі в округах по Україні. На 2 виборчих дільниць з 4 у нас було зафіксований факт, що коли співробітники Служби безпеки України вивели спостерігачів та членів дільничної виборчої комісії під загрозою теракту, там близько 40 хвилин, були перевірки, і виборча документація залишалася без контролю з боку там довірених осіб, спостерігачів і членів дільничних виборчих комісій. Така ж ситуація відбувалася і в 50-му виборчому окрузі в Красноармійську. На 2 виборчих дільницях військові зі зброєю всіх вивели. Коли повернулись, за повідомленнями довірених осіб кандидатів, скриньки були вже повні. Тобто є підозра в тому, що відбулось фальшування. Знову-таки, було в 52-му в Дзержинській було зафіксовано вкидання виборчих бюлетенів на виборчій дільниці. В 59-му окрузі також на одній виборчій дільниці, це місто Великоновосілківка, наш спостерігач зафіксував кидання бюлетенів і прийшов на цю виборчу дільницю вже під час на підрахунок голосів. І дільнична виборча комісія 1,5 години відмовлялась відкривати виборчі скриньки, тобто вона провела всю процедуру голосів, там весь алгоритм до відкриття виборчих скриньок. І от 1,5 години вони не відкривали виборчі скриньки в присутності нашого спостерігача. Тобто говорили, що спостерігач спочатку повинен піти, і після того комісія продовжить підрахунок голосів. Коли вже до цієї ситуації були залучені і члени окружної виборчої комісії, тому що ця дільнична комісія за збігом обставин була в приміщенні окружної виборчої комісії, в одній будівлі. І частина членів ОВК спустились на цю виборчу дільницю, і так був встановлений факт вкидання виборчих бюлетенів. Близько 20 виборчих бюлетенів знайшли, які були у виборчій скриньки, зв'язані в рулон. І цей факт за допомогою наших спостерігачів був зафіксований. Відбулась конфліктна ситуація в 50-му виборчому окрузі міста Красноармійськ. Голова окружної виборчої комісії вимагав видалити всіх спостерігачів від політичних партій та громадських організацій. 3 години за допомогою військових окружна виборча комісія тримала фактично приміщення в облозі, тобто нікого не пускали, нікого не випускали. Тільки там близько 1 години вдалося все-таки встановити закон, і всі спостерігачі були допущені до безперервного засідання окружної виборчої комісії номер 50. І таким чином я хотів би сказати, що дійсно, на жаль, ми можемо сказати, що в тих 3 округах, які є в нас, ми їх називали прифронтовими, тобто які знаходились на цьому кордоні військових дій, це 45-й, 52-й та 53-й. Місто Дзержинськ, 52-й, 53-й, це Єнакієва, які комісія, де працювала, голосування відбувалось в Вуглегірську, і 45-й, це 4 виборчі дільниці. От щодо 45-го виборчого округу, парадокс полягає в тому, що на цих 4 виборчих дільницях проголосувало трошки більше 2000 виборців. Ми вже жартували, що майбутній обраний депутат за цим округом зможе знати всіх своїх виборців в обличчя, які за нього голосували. Це кількість виборців менша, ніж для голосування за депутата районної ради в цьому окрузі.
І таким чином ми хочемо сказати, що ці три округи, на жаль, голосування в них і процес виборів відбувався не у відповідності до головних принципів проведення виборів. Принципів відкритості, прозорості, конкурентності. Тому що назвати конкурентними вибори на цих територіях практично неможливо. Назвати їх відкритими, і коли був обмежений доступ з питань безпеки міжнародних і національних спостерігачів, Олексій казав, що в 45-му окрузі у нас не було спостерігачів. Ми орієнтувались на повідомлення правоохоронних органів і повідомлення там суб'єктів виборчого процесу. І таким чином, звичайно, сказати, що в цих трьох округах голосування, ну, результати голосування відповідають волевиявленню виборців, які мешканців, виборців, які включені до списків на цих територіях. На жаль, це скоріше це виглядало більше як маніпуляція, імітація виборчого процесу, ніж сам виборчий процес. Дякую. Дякую, Сергій. Я ще хочу наголосити вам, що КВУ презентує попередній звіт по розгляду скарг. І я хочу сказати, дивіться, як багато представників партій і кандидатів говорили нам про те, що в незаконний спосіб зроблено те чи інше, що дуже багато порушень і таке все решта. І всього тільки 44 скарги станом на 25 жовтня було подано до Центральної виборчої комісії. Так? Тобто це свідчить про те, що суб'єкти виборчого процесу не бажають в судовому порядку розглядати ці скарги і, ну, з багатьох причин. Або не бачать їх логічного довершення, оскільки результат перегодом буде вже відомий. Або, наприклад, не користаються цим через складну і непрозору систему розгляду цих скарг, власне. І як ви бачите також з нашої інфографіки, що найбільш ефективними виявляються при розгляді скарг саме Центральна виборча комісія, найменш ефективними окружні виборчі комісії, ну і посередині ми бачимо адміністративні суди, які все ж таки також приймають активну участь і розглядають 44% скарг. Хочу сказати, що задовільняють скарги всього 10%. Це також незначний такий показник. А далі ми готові вислухати ваше запитання і відповісти на них. Дякую. Прошу. Доброго дня. Доброго дня, Михайло Штекель, Еспресо ТВ. Мене цікавить 138-й виборчий округ у Одеській області. Як розповідають колеги та працівники штабу одного з кандидатів, там були факти підкупу виборців газом чи бензином прямо у день голосування. Чи є у вас така інформація, чи будете ви її перевіряти? Дякую. Є така інформація, більше того, ми її вчора оприлюднили. Ця інформація, за даними наших спостерігачів, також підтверджена. Факт має місце, але, колеги, я прошу ще раз звернути увагу, що вибори – це досить складний механізм. Загалом у виборчий процес задіяно близько мільйона людей, якщо брати і спостерігачів, і агітаторів, і членів комісії, і так далі. Тому подібні факти завжди мали і завжди будуть мати місце. Більше того, якщо ми подивимося на досвід наших, скажімо, східноєвропейських сусідів, ми побачимо, що під час виборчих процесів у них також величезна кількість подібних фактів. Тому я хотів би, щоб ми все-таки звертали, ну, щоб ми, підводячи результати виборів, ми все-таки звертали увагу на те, що є порушення системні, є порушення поодинокі. От більшість того, про що ми з вами говорили, порушення мали поодинокий характер. Знову ж таки, є порушення, які пов'язані із маніпуляціями, є низка політичних технологій і виборчих технологій, які застосовувались у день виборів, які завжди будуть мати місце, які дуже складно оскаржити або дуже складно довести. Більше того, фактично неможливо. Скажімо, на цих виборах ми помічали використання таких технологій, як автоматичне додзвонювання до виборця із повідомленням про те, що той чи інший кандидат знявся із реєстрації. Або, скажімо, розсилання смс-повідомлень із гаслом «підтримати» або «не підтримати» того чи іншого кандидата. Боротися з такими речами дуже важко. Тут загалом залежить від політичної культури учасників виборчого процесу. І, знову ж таки, приклад розміщення бордів із ознаками агітації впереддень і день виборів – це також пов'язано із загальним рівнем культури учасників виборчого процесу. Тому цей факт в Одеській області справді мав місце, і подібних фактів
особливих фактів була певна кількість, але знову ж таки, якщо порівнювати порушення, характер порушень впродовж кампанії і під час підрахунку голосів, ми повинні говорити про головне. Цих порушень було в 3-4 рази менше, аніж у 2012 році. Друге, вибори 2014 року відбулися без системного використання адміністративного ресурсу. Ми помітили лише єдиний факт, коли голова Херсонської обласної державної адміністрації приймав участь у голосуванні за кандидата, в агітації за кандидата в народні депутати. Вибори відбулись без адміністративного ресурсу, порушення були несистемні, не впливали. У нас є проблемний округ імені Олеся Довгого, у нас є округи, до яких виникає досить багато запитань, частину з яких контролював комітет виборців, частину ні, але загалом вибори відбулись відповідно до стандартів. І також одна із особливостей кампанії, позитивна особливість, це те, що вибори відбулись без серйозного кримінального чинника. От факти тиску, факти залякування, факти обстрілу і так далі, вони мали місце лише в кількох випадках. Ну, нам дуже прикро про те, що Комітет виборців України також потрапив під категорію, яка потрапила до тиску. Зокрема, як згадувала Наталя, вчора група невідомих осіб спортивної зовнішності, які працювали на одного із кандидатів, побили голову Чернігівського відділення Комітету виборців України Володимира Андрійчика. На щастя, все залишилось без серйозних ускладнень. МВС працював оперативно, сьогодні буде суд і сподіваємося, що відбудеться покарання. Також вчора група активістів-хакерів дивним чином позбавила можливості нормальної роботи інтернет-сайту Комітету виборців України. Ми також це розцінюємо як спроби протидії окремих кандидатів. Про факти порушень на виборчих округах саме цих кандидатів повідомляв активно Комітет виборців України. Прошу. Чи можна питання з приводу зафіксованих вами фактів кидання бюлетенів? А чи відомо, за яких кандидатів чи за які політичні сили вони кидалися? Ну, загалом, якщо говорити про порушення виборів, ми вже згадували цю цифру, що 90% порушень – це мажоритарна складова. Тобто фактів кидання бюлетенів за ту чи іншу політичну силу ми не помітили. Більше того, під час виборів ми фіксували кілька фактів підкупу виборців на користь однієї з політичних сил. Це була політична партія «Заступ». Але всі інші порушення, які мали місце, це були факти маніпуляцій і фальсифікацій на користь конкретних кандидатів у народні депутати по мажоритарних округах. Ну, ось ваш колега Сергій Ткаченко сказав, що на Донбасі там от зафіксували факт масового вкидання бюлетенів. За кого були вкинуті ці бюлетені? Ну, ми можемо сказати про те, що такі факти ми зафіксували по одній-двох виборчих дільницях в декількох округах. Да. Про те, за кого були заповнені бюлетені, наші спостерігачі не повідомляють. Тобто зараз там йде розслідування, і ми ці факти повідомили в правоохоронні органи. От, ну, якщо правоохоронні органи повідомлять про результати і за кого саме були вони заповнені ці бюлетені, ми про це дізнаємося. Ваш спостерігач не бачив? Наш спостерігач да, не повідомляє, за кого були заповнені ці бюлетені. Більші порушення. Які заходи можете вжити саме ви для того, щоб цей фактор у наступних виборах вже не брав участі, щоб мажоритарної складової не було? Адже відомо, що депутати про це казали, що мажоритарка буде проблемою. Але, очевидно, їм це вигідно, тому вона лишається. У вас є фактори, щоб повпливати на ситуацію? Дякую. Ну, перш за все, я хочу наголосити про те, що проблема мажоритарної складової, вона актуальна саме на цьому історичному етапі розвитку України. Тобто кожна виборча система має свої плюси і має свої мінуси. Але ми вважаємо, що на цьому етапі потрібно відмовитись повністю від мажоритарної складової і перейти до чистої пропорційної системи. Можливо, через 10 років у нас буде дискусія про те, що потрібно повернути мажоритарку, тому що вона справді має окремі свої плюси. Але я хочу звернути увагу, що головна проблема навіть
навіть не стільки у типі виборчої системи. Головна проблема закладена у чинному законодавстві, в якому є величезна кількість корупційних ризиків, величезна кількість корупційної складової. Більшість із того, що ми з вами говоримо сьогодні, більшість із того, про що ми з вами говорили під час виборчої кампанії, можна було уникнути, змінивши виборче законодавство. Починаючи від реєстрації кандидатів в народні депутати, закінчуючи підведенням підсумків голосування. Більше того, проблема не тільки в виборчій корупції, проблема в тому, що на цих виборах традиційно ми залишили поза увагою і не дали можливість проголосувати кільком мільйонам українцям. Коли ми говоримо про кілька мільйонів, ми насамперед згадуємо громадян, які проживають в Автономній Республіці Крим і в зоні АТО. Але ми забуваємо про той факт, що близько 1,5 мільйона українських громадян, які перебувають в країнах ЄС, не мають можливості проголосувати традиційно вкотре на чергових виборах. Тому нам потрібно, перше, модернізувати виборче законодавство, зробити просто тими і доступними механізми голосування, з тим, щоб громадянин України, який зберіг свій паспорт під загрозою в Автономній Республіці Крим, не їздив двічі на материк, а міг проголосувати, скажімо, електронним шляхом. Нам потрібно максимально спростити для українських заробітчан, котрі проживають в країнах ЄС. Нам максимально потрібно спростити для українців, які проживають у Російській Федерації, але тут є, щоправда, питання. Тобто, загалом, Україні потрібна серйозна виборча реформа, тому що виборча реформа – це ліквідація корупції, наслідок ліквідація політичної корупції і принципово нова інша якість влади. Я хочу сказати, що саме зараз, коли до нового парламенту прийшло багато активістів, багато журналістів, комітет виборців буде створювати позитивний тиск на парламент для прийняття відповідного законодавства. Або напише цей закон і буде тиснути на політиків, щоб вони його підписали і подали на розгляд. Абсолютно. Ну, поки що мова йде про один округ. Ми його відзначали впродовж останніх кількох тижнів. Факти порушень системні, як і під час підготовки виборів, так і в день голосування. Тобто це велика кримінальна складова, великий відсоток підкупу виборців і, власне, системні явища підкупу виборців. Тобто ми вважаємо, що вибори на цьому окрузі в Кіровоградській області можна вважати нелегітимними, і Центральна виборча комісія має всі підстави для того, щоб не визнавати результати виборів на цьому окрузі. Тобто не підводити підсумки голосування. По інших округах ми відзначаємо, як великі проблеми 45-й, 52-й, 53-й, 50-й округ. 75-й, 132-й, 217-й. Але поки що підстав говорити про те, що вибори нелегітимні, ми не маємо жодних. Тобто, якщо були проблеми по 217-му окрузі, знову ж таки, ми бачимо величезний розрив між кандидатами в депутати, і ми розуміємо, що кілька фактів агітації чи кілька фактів підкупу, вони не вплинули принципово. І наші спостерігачі говорять про те, що система не працювала. Звичайно, коли будуть підведені підсумки, ми дамо остаточний звіт, тому що ми зараз робимо попередні висновки, те, що ми змогли за останню добу швидко зібрати від наших спостерігачів і певним чином систематизувати. Звичайно, якщо на виборчому окрузі мали факти хоча б одного вкидання і різниця між кандидатами є мінімальним, Комітет виборців України вибори в цьому окрузі не визнає. Але це ми зможемо зробити лише після того, коли побачимо результати, коли побачимо повну картину роботи наших спостерігачів.